Хвороба більше не існує. Ви завжди здорові, молоді і щасливі. Ви більше не старієте, адже усередині вас цілодобово працює бригада роботів. Інфошок не з'їхав з глузду. Це нова наноера. Чекайте уже за 10 років. Может быть, нанотехнологии нам позволят и создать действительно средство мгновенного перемещения в пространстве. Входишь в одну дверь, тебя по пути роботы разбирают на атомы, а в другом месте, куда передается твоя полная, так сказать, карта твоего тела, такие же роботы тебя создают заново. Вот ты шагнул в Москве, вышел в Париже. От почому би і ні, можна пофантазувати. Спочатку давайте з'ясуємо, що ж воно таке, це загадкове нано. Один нанометр – це мільярдна доля метра. Аби оцінити масштаб, уявіть собі земну кулю, а поряд одну копійку. Саме так співвідносяться між собою метр і нанометр. Таке враження, що дослідникам та ученим аж кортить. Вони усюди пхають нанотехнології. Це Євген Масько. Він перукар. Спитаєте, що перукареві робити у сюжеті про нанотехнології? Усе дуже просто. Він відновлює структуру волосся катіонами і нанохмаринами. А хмарини продукує власноруч за допомогою ось такого апарата. Наливаємо 2 мл наножидкості, яка впоследствии превратиться в катіонне облако, тобто в наномолекули, які в мільйон раз менше, ніж звичайна молекула. Апарат із певною частотою подає імпульси повітря. Ці імпульси розщеплюють рідкий кератин на дрібні наночастинки. І ми бачимо легку лікувальну хмаринку. Наномолекули ж, вони ж в мілкому стані поступили в волос. Наномолекулами. А потім вони образуються в молекули. Молекули кератина. Тобто вони розширяються цим ход. І як би залишаються внутрі за щодо. Молекули кератина. Тобто вони були сюди наномолекулами, тобто які в мільйон раз менше звичайної молекули. А потом при воздействии тепла они становятся молекулами кератина. Вот, это нанотехнология. За якісь 5-10 років нано перевернуть світ. У майбутньому солдат не згинатиметься під тягарем бронежилета вагою 48 кілограмів. Його замінить так звана рідка динамічна броня. Форма буде легкою і еластичною. У будь-який момент вона зможе перетворитися на щит завдяки складним молекулярним компонентам. Ви можете не вірити, та німецькі дослідники вже розробили покриття, що відштовхує бруд і вологу. Тож прощавайте хімічні засоби для чищення. А ось асфальт. Якщо у нього додати ось ці наноструктури, шляхове покриття стане більш еластичним та стійким. А ось вам і вирішення проблеми з дорогами. Поруччя ескалаторів у метро. Бактерії на них кишма кишать. Це головний переносник інфекції, та варто їх обробити розчином наносрібла. І раз забруднені перила стають бактерицидними. Що вже казати про перев'язки та антимікробні тканини. Медицина взагалі однією із перших ухопилася за нанотехнології. Результати вражають. Швидкочинні експрес-аналізатори, нові матеріали для конструювання протезів, штучні органи. І це далеко не все. В лабораторії можна виростити, условно говоря, там якийсь фрагмент тіла і прочее. Чому взяв ось цей от череп? Це череп реального пацієнта. Да? Значить, і в общем, в итоге, вот что мы надеемся, например, для конкретно сложных этих ситуаций, травмы, опухоли у пациента, да, что вот этот недостающий фрагмент мы действительно в лаборатории вырастим, действительно при помощи нанотехнологий, потому что именно необходимы вот эти вот тонкие манипуляции, заставляющие вырасти такой фрагмент, да, обрастить его живой тканью, чтобы потом раз, как ни в чем не бывало, поставить на место и сказать, да, так оно и было. Коли нанотехнологія і генна інженерія об'єднаються, людство перестане старіти. Одразу після народження в організм людини уживлюватимуть наномашини. Вони і контролюватимуть стан здоров'я упродовж усього життя. Усередині тіла постійно патрулюватимуть невидимі лікарі. Вони очищатимуть його від надлишків жиру, токсинів, холестерину. А в разі потреби відремонтують і відновлять пошкоджений орган, тканини чи клітини на молекулярному рівні. Нанотехнології дістануться навіть у ліжко закоханих. Нанороботи обиратимуть якісні сперматозоїди і скеровуватимуть їх за призначенням. Тепер хвостатик не заблукає. А ще сімейні пари зможуть самі моделювати свою дитинку. Моделювання ембріонів надасть можливість батькам обирати зовнішність, характер і здібності малюка.
Щоправда, геніальності вчені наразі не обіцяють. Звичайно, сьогодні такий наноробот розумний з галузі фантастики. Та і без нього медицина вже має таємні ліки від раку. Там магнітний наночастиці. Це от те, які ми вводимо в животних зараз. Вони починають проникати в глубь тканей. Это означает, что это как маленькие роботы начинают крушить все на своем пути, но управляем этим крушением мы при помощи, ну вот это прототип нашего будущего устройства, при помощи которого мы будем разрушать опухоль. Вот они пошли вглубь. Ці препарати працюватимуть дуже просто. Особливі нанокапсули доправлятимуть необхідні ліки безпосередньо до хворих клітин. Потрапивши у пухлину, вони опромінюватимуться лазером, і ракові клітини танутимуть. Що ж це? Універсальні ліки? І чи можемо ми вже говорити про безсмертя? Уже зараз на дослідження в галузі нанотехнологій щорік витрачають по 9 мільярдів доларів. То, може, нано – справді шлях до щасливого безсмертного життя, про яке мріяло людство? Та не все так добре, як здається на перший погляд. Наноера таїть у собі жахливу небезпеку. Конечно же, не зря введен термин нанобезопасности. Дело в том, что вот исходя из особенностей поведения живой ткани в контакте с нанообъектами, конечно, становится страшно, что будет легко проникать не только нужные вещи, но и вредоносные, либо вообще высокопатогенные. А что, як наночастинки вийдуть з-під контролю? Адже вони здатні саморозмножуватися. Тільки уявіть собі, що система дасть бій. І замість ракових пухлин нано почнуть зсередини трощити здорові тканини. Один із засновників компанії Sun Microsystems Білл Джой стверджує, у хаотичному русі нано почнуть живитися сонячною енергією. Мільярди невидимих повстанців заходяться переробляти все підряд на своїх побратимів. І зрештою, земна куля перетвориться на величезну краплину сірого слизу. А якщо новітні розробки потраплять до рук терористів? Автор книги «Війна в епоху невидимих машин» Томас Маккарті каже, що нано може стати потужною зброєю масового знищення. Засоби знищення будуть мікроскопічними, але спричинять знищення великих держав і геноцид. При цьому генна інженерія допоможе стати переможцям безсмертними. Наноера неминуча. За кілька років нано таки серйозно облаштується у нашому житті. Звичайним стане те, що зараз здається неймовірним. Та у нас іще є час запитати себе, воно нам нано?